мені сказав знайомий ворон, і навіть двічі повторив, щоби піднятися угору, тобі не вистачає крил. Та де ж їх взяти, любий друже? Хіба їх вільно продають, щоб і легкі були, і дужі, і щоб здолали довгу путь, щоб сонце віск не розтопило, щоб вітер пір'я не розніс? Знайди, сказав, уявні крила, і краще не дивися вниз.